Уроди, ёбані, га? Дайте воды. Дайте воды. Води є? Магазин видит. Огороди на сервер. Ну, ты, блядь, драпать, блядь, я не вижу. Ми з вами! Така провокація! Хай не тут жити! А хто вони нам такі на наші? Вони держитесь у вами! Ми з вами. Катафьо, блядь! Що мер говорить?